Використав підроблені документи для виїзду за кордон. Мешканець Херсонщини під час проходження паспортного контролю на виїзд з України на пункті пропуску ягодин пред'явив документи з ознаками підробки. Прикордонники викликали слідчо-оперативну групу. Поліцейські зафіксували факт правопорушення, а також виявили, що спритник призовного віку та хотів виїхати з України з підробленими документами. Довідку військово-лікарської комісії та тимчасове посвідчення військово зобов'язаного з ознаками підробки вилучили. За фактом внесли відомості до ЄРДР за статтею використання завідомо підробленого документа. Якщо вину з доведуть, йому загрожує штраф чи арешт на термін до 6 місяців або ж обмеження волі на строк до 2 років.